Пане президенте, в рамках запланованої стратегії, затвердженої указом президента стосовно судової реформи і на виконання вимог закону про судоустрій та статус суддів, який був ухвалений разом зі змінами до Конституції в частині правосуддя минулого року, пропонується видання указів про реорганізацію судової системи, зокрема ліквідацію, створення судів та реорганізацію певних судів, які стосуються як місцевих судів, так і судів апеляційної інстанції. Що стосується господарських судів, створюються окружні господарські суді. Що стосується судів у районах, на їх місці також створюються окружні суді, і це буде уніфікований підхід до всіх судів першої інстанції. Також ліквідовуються та створюються певні суди у великих містах з метою оптимізації як організаційної, так і фінансової, для того, щоб забезпечити кращий доступ до правосуддя і забезпечити більш ефективний розгляд судових справ. Ці укази пропонуються на підпис за поданням Державної судової адміністрації після проведення, відповідно до конституційної вимоги, консультацій з Вищою радою правосуддя, яка підтримала ці подання. Тобто у нас вся процедура збережена, Державна судова адміністрація подала, консультації проведені. Я, Ігор Михайлович, можу попросив би, щоб ви... Вищою радою правосуддя в межах діючої процедури було опрацьовано проекти указів, направлених з адміністрації президента, опрацьовано і надано консультації, тому що наша роль тут лише консультаційна з точки зору погодження, навіть не погодження, а підтримання таких рішень, оскільки вони дадуть більш чітку структуру судової системи. І більш того, я вважаю, що це буде основою для стратегічного планування розвитку судової системи. Ми будемо чітко бачити, які в нас базові суди, які суди потрібно ремонтувати, які потрібно суди відновлювати до належних стандартів, а не розпорошувати кошти, яких і так зараз небагато в судовій системі, зосереджувати її на основних напрямках. Ми зможемо зараз чітко планувати і розвиток автоматизованої системи по конкретних місцях, для того, щоб дійсно правосуддя було більш доступним і нарешті було відновлено довіру до судової системи. Дуже дякую, Ігор Михайлович. Я хотів би почати зі слів подяки і Державній судовій адміністрації, і Вищій раді правосуддя. Але насправді це є другий етап судової реформи. Перший етап був завершений створенням на безпрецедентно прозорому конкурсі з дуже великою роботою, яка була зроблена Вищою кваліфікаційною комісією суддів, Вищою радою правосуддя, з активною участю громадськості, був сформований новий Верховний суд, як я і обіцяв при ініціації змін до Конституції щодо початку судової реформи. Сьогодні це другий етап, який має на меті дві абсолютно чіткі позиції. Ми маємо наблизити суди і правосуддя до людей. У нас не може бути більше районів без судів і судів без суддів, де велика проблема виникає в людини для того, щоб знайти правду і захистити свої права. Я сподіваюся, що ті проекти, які указів, які зараз надходять мені на підпис, відповідають на ці питання в першу чергу. Друге питання – іде набір нових суддів. Ми поповнюємо в суддях, що замість суддів, що ліквідуються, суддів, що реорганізуються, створюються нові суди. І нові судді, які проходять і систему оцінювання, і заповнюють необхідні декларації, проходять перевірку на антикорупційність, і по абсолютно прозорому конкурсу буде формуватися нові суди. І я хотів би закликати і науковців, і адвокатів, замість того, щоб сидіти і обурюватися в Фейсбуці несправедливістю, неефективністю судової системи, я запрошую, беріть участь в конкурсах. На сьогоднішній день в судах створені нормальні фінансові умови для роботи, які захищають суддів від корупції. Ідіть, беріть участь, проходьте конкурси, складайте іспити і приступайте до роботи. Це наша з вами справа. Це не справа окремо Вищої кваліфікаційної комісії, окремо Вищої ради правосуддя, або окремо громадськості, або окремо президента. Це справа країни. І я закликаю всіх сформувати спільними зусиллями нові місцеві суди, нові
апеляційні суди для того, щоб захистити людей. І це ще одна відповідь на ті численні звернення, які надходять до мене, як до президента, від громадськості, від людей, щодо обурення окремими несправедливими рішеннями, які потім скасовуються на апеляційних інстанціях, але наносять непоправиму шкоду довіри до судової гілки влади і правосуддю, які мають притягнути винних до відповідальності. Моя відповідь буде дуже проста. Я, як президент, не маю права по Конституції втручатися в розгляд конкретної справи. І не буду цього робити. Хоча, як громадянину, мені дуже боляче чути по ті чи інші повідомлення. Єдине, що я можу зробити, це зробити оновлення судової системи, це забезпечити прихід і переатестацію чесних, справедливих суддів, які допоможуть нам провести другий етап судової реформи. Тому сьогодні я підписую необхідні укази. Ще раз закликаю до активної участі в конкурсах. Закликаю, звичайно, звертаюся по допомогу і до Вищої кваліфікаційної комісії і Вищої ради правосуддя. Я також хотів би наголосити, що разом з указами я буду ініціювати зміни до законодавства, які забезпечать безперервність судового розгляду, щоб суддя, який успішно склав іспити, який пройшов процедуру перевірки доброчесності, або пройшов по конкурсу, або переведений до нового суду, який працює на тій самій території, мав можливість розглядати ті справи, які він розглядав в старому суді, для того, щоб забезпечити безперервність судового процесу. Це питання викликало велику кількість побоювань, і, безумовно, ми маємо дати адекватну відповідь на ці запитання. І я впевнений в тому, що Верховна Рада підтримає мене в цьому напрямку.